Громадська організація «Співдія Діти Мукачево» провели захід, на який завітали дітки від 5 до 12 років. Діти з радістю виконували фізичні та логічні вправи. Юліан Кріцак, який є головою громадської організації 3,5%, керівник стаціонарного простору «Співдія Діти Мукачево», розказав мету цього проєкту. Це всеукраїнський проєкт, який ініційовано благодійною організацією «Співдія», підтримано Міністерством молоді та спорту та підтримано ЮНІСЕФ, тобто це міжнародний фонд ООН, який працює, займається дітками. Відповідно, в Україні є 10 стаціонарних просторів і мобільні групи, яких головна мета – це працювати з дітками в напрямках соціалізації, в напрямках неформальної освіти для діток, їх активності. Викладачі влаштували для діток змагання, де вони змогли показати свої спортивні таланти. Також малята змогли покреативити та спробувати розмалювати кришталики солі. Зараз всі з вами організуємо, ви спочатку клеєм маєте. Усіх охочих запрошують сюди по п'ятницях. Це наш, по суті, щотижневий п'ятничний відкритий заход для діток в рамках проєкту «Співдія заради дітей». Ми працюємо з дітками, у нас є стаціонарні групи, які навчаються з понеділка по четвер. В п'ятницю у нас відкритий день для тих, хто не зміг потрапити ще в стаціонарні групи і хто теж хотів би долучитись. Тому у нас дітки тут проходять різні активності, навчаються STEM-дисциплінам, тобто чомусь практичному, і також у них спорт, активність і креативність. Малечий захід сподобався, і вони всі хотіли б відвідувати ще більше майстер-класів, щоб навчитися чомусь новому та цікавому і провести час з однолітками.